Зеленський у ролику назвав результати великого будівництва на Закарпатті – 562 кілометри доріг, 46 медичних закладів. Закарпатська область, на думку глави держави, не лише є місцем, де розташований географічний центр Європи, а також має потенціал, аби стати ще її інфраструктурним центром. За два роки на Закарпатті побудовано та реконструйовано 46 лікувальних закладів, 13 шкіл та дитсадочків, 562 кілометри доріг. А плани на наступний рік, за словами президента, ще масштабніші. Туристичний потенціал Закарпаття та інфраструктурні умови є для мене найважливішим питанням, резюмував він.